старості. Долучаємо до нашого ефіру Віктора Бобренка, експерта Геобюро аналізу політики. Пане Вікторе, добрий вечір. Добрий вечір. Пане, ви розібралися, що в цьому ще занутої баби за кашкет був? Це, я не можу просто зрозуміти, це від чекістів чи від чого це в неї кашкет? Так, такий чекістський каштет ще довоєнного зразка, такий от НКВДістський іменно. Ну, може бабушка якраз і є, так вона по віку, як дочка НКВДіста якогось. То, понятно, у них ментально засіло оця зараза, що всі міфи, ну, у них же створені, що Русь матушка хороша, що вона ісключительно за добро, вона ісключительно спасає мир. От вона до нас прийшла світ спасати. У них в ментальності, що світ плохой, його треба змінити на лучше. Без ЛГБТ, без от этих всяких Байденів, там, без всього-всього, треба змінити. Но біда в тому, що в пропаганді, сила пропаганди в тому, що пропаганда сильна, коли десь відсотків 70-80 правди, а далі ви добрехуєте. Да? А тут же ж пропаганда натикається на стінки і міфи розбиваються. Да? Там, типа, діди воювали, якщо треба, повторим, бум, скинулись повторяти, а воно налізло на правду, там, типа, не вийшло. Вони там, типа, українці лузери, бум, це українці виявилися, як Збройні Сили України, сильніші явно. Да? Там, типа, там ще щось, там весь мир проти нас, а тут весь мир проти них, і ніхто не визнає, Ірану навіть не визнає. От, і багато таких ж міфів, які от створені, і вони зараз будуть розбиватися. Но якась кількість людей, вона до кінця вже, ну, цієї бабушки навряд чи зіб'єш, навряд ви її скільки не показуєте, в Бучу звозіть, в Маріуполь, хай 100-500 ще русських пленних розкаже їй, як їх зустрічали, хай покажуть їй відео з Конотопа, як їх там проклинали, їх на танки сидить жменька, а проти них одні там жінки проклинають, в тому числі там, що у них там і стоять не буде, і там все-все-все. Що ви цій бабусі не показуєте? Вона не повірить. Мені просто ще цікаво, це в них своя ініціатива, оцей от отряди городських сумасшедших імені Сюзерена Путіна, чи вони получають за це якусь надбавку до пенсії? Це не перший раз я концерт цієї групи бачу, і таких груп багато на Росії. Там же ж є у них ЖЕКи. І є, особливо там в частному секторі, іде малоетажки ці, хрущовські. Вони ще ж в Хрущов їх поселив, там в 60-якомусь кривому году, да? В 63-му. От вони з тої пори живуть уже, виходить, скільки там, ну, 60 років. От вона живе 60 років в одній квартирі, все вона всіх знає, вона про всіх знає. І у них є так звані, вони, кстати, у нас є такі в частному секторі, як же ж вони називаються, квартальні. І от квартальним платять. І платять хорошо. Я принаймні знаю по Воронежу, по Курську, по Білгороду. І ще там в початку нульових ми там чисто обмінювалися делегаціями з прикордонними областями. То я в Курську був і бачив оце все наяву. І мені розказували, квартальним приплачують. Тобто є квартальна умна тітка, яка знає, за що вона. А вона збирає цих сумасшедших. І у них там є типа ленінських комнат, і вони там устраюють чайпіті, совмісні просмотри фільмів. І в цих, вони не позакривали мережу квартальних бібліотек, і оце там, в общем, їх оце собирають, їм там щось дрелюють, в мозгах ділають, там, не знаю, що там скривають. От, тобто ця бабка не получає, вона щиро говорить, вона щиро, але їй, з нею спеціально там, ці, як називали в Совєтському Союзі, лектор із общества знання приїжджає і діляє. Оце таке, і ми потім бачимо. Тобто ви уявляєте, що... Ну, їй вже має хтось розказати, хто такий Байден. Як правило, одну секунду, як правило, така тітка, або її через три дні можна перевербувати, і вона в УНСО вступить, або вона буде, ну, поки не вмре, буде розказувати, що Путін хороший, навіть якщо Путін сам признається на Гаагському суді, що він поганий. Та хай сидить на лавочці і вичисляє проституток і наркоманів. Це ж, ну, по-любасу в Росії попадеш. Вона так і робить. Це її другий проєкт. Вона в двох проєктах працює. Антібайденовському і антипроститутському. Да, совершенно верно. Вона слідить за моралью. А ще більше вичисляє, чи немає там десь, чи не собрався хтось там на гей-парад.
Жалко, що вона не дійшла все-таки до того окопа, де оці два русських защитника під вогом сиділи. Все-таки могла б спасти хоч одного від проклятих від проклятого розтління. Пане Вікторе, там Валентина полстакана Матвієнко заявила, що треба вже всім нам йти на переговори, хоча б міжпарламентські. І це, ну, якби підвищення трошки рівня людини, а посадовця, який про це говорить. Це вже не Пісков про це заявляє, а ціла спікерка Совєта Федерації. Нехай вона там, звісно, оце з цим начосом своїм і після полстакана, але все-таки. Які висновки ми можемо з цього зробити, крім того, що контрнаступ йде, очевидно, дуже успішно? І, до речі, паралельно, щоб ми знали, що ще і їхній МЗС у Лаврова заявили, що, Боже упасі, не можна допустити ядерної війни, і Росія цього не допустить. І от ми бачимо, от зомбабабушка виступала, Матвієнчиха виступала. І все це в одному ключі говорить про що? З точки зору політтехнології. Це говорить про те, що вони зробили, різко підвищили рівень ескалації. Для внутрішнього ринку вони провели оці псевдореферендуми, там типу прийоми, виступи, концерти. Наконець-то на росіян стало більше, ла-ла-ла-ла-ла-ла. От. Весь світ це зрозумів як підвищення ескалації, як і після цього там як загрозу. Ну як, а яка ще може бути у Путіна загроза, крім примінення тактичної ядерної зброї? Жодної. Всі загрози, всі остальні козирі він уже зіграв. Останній був мобілізація, верніш передостанній. Туз, у нього тепер остався тільки Джокер, і він з ним носиться там, типа, як дурень з писаною торбою. І от зараз у них після підйому ескалації пройшов етап деескалації чуть-чуть. А давайте говорити, а давайте договарюватися. А ми от, от дивіться, ми заявили, що ядерну бомбу ми кидати не будемо. Давайте говорити. Ну їхнє ж говорить, а давайте говорити про те, хто де став, там того і тапочки, да? І зупинились, і давайте будемо переговорюватися там про ще 20 років. А поки що перемир'я. Вони навіть запропонують ввести війська ООН, але на лінію розмежування. Тому зупинятись не можна. Тому ми готові говорити про лінію розмежування там на Керченському мосту, там за Краснодоном, туди вже ж, як варіант, під Ростовом-на-Дону. Слухайте, пане Вікторе, ще уточню. Вони ж сьогодні вивалили оцей свій нову редакцію Конституції РФ, вже нібито з анексованими територіями. Динери-линери входять там як динери-линери. Запорізька і Херсонська область входять як області суб'єктами а-ля Російської Федерації. Але далі цитат. Границы республики и областей будут определяться их границами на день их образования и принятия в РФ. Так де кордони? Ну, получается, по линии фронта. Але ж тоді уже в Херсоні референдум же ж проходив в тих селищах, які вже... От, ну, Ліман. Як проходив, там понятно. Але вони вже, да, тепер окуповані. Ну, в общем, нічого не ясно. І як буде з демаркацією кордонів, зараз це все відкладають в довгий ящик, тому що можуть, поки вони там десь щось надумаються, ми Херсон звільнимо. І нам саме головне звільнити все до Крима в першу чергу. Да? Херсон, Мелітополь, Енергодар, тому що, ну, що б там не було, Енергодар – це поки що головний трофей Путіна в цій війні. Більше трофеїв він не получив, ну, не черешні ж мелітопольські вважають трофеєм. Вони, крім Гімароя, не отримали нічого. І тільки єдиний, ну, дійсний сильний актив вони отримали – це Енергодар. Тому що до війни Енергодар – це кожна п'ята лампочка в Україні горівша. Це 22% всієї електроенергії, яке було. І це вони дійсно, вони це забрали у нас і захочуть же ж завести на себе. От, то у нас так, вони намагаються вже, ну просто не проходить поки. Ну так, да, тому що от сьогодні гендиректор МАГАТЕ заявив там, ну поки що це на рівні заяв, і МАГАТЕ, скажімо так, не сама войовнича організація проти Росії, але і, скажімо тим, так, не сама незалежна від Росії, давайте вже дивитись правді в очі. Отак ви сказали правильніше, так. Да, ви бо сказали, там скільки експертів цього Росатома в цій МАГАТЕ, то що воно там, що там нічого да, не може. Не. Але в мене, пане Вікторе, таке питання. Дивіться, вони оце мені зараз Конституцію. Значить, включає туди якісь анексовані області. Закріплюються в Конституції. А за міжнародним законодавством Росія в тих кордонах. Тобто, якщо вона змінила свої кордони самостійно, то фактично такої держави в міжнародному праві, як Росія, і вона сама визнає, що вже її не існує.
Так може пінком під зад її з Радбезу, з ООН, так вона в Радбезі і так, ну, не прямо юридично правильно перебуває. Тому що вже сама Росія визнала, що Росії в тих межах, яку вона подавалася в цих міжнародній організації, її немає, її не існує. Тому що кордони вона сама змінила, значить Росія як такої держави не існує. Так що може вже розчиняти і пора. Ну, це було б класно, але там є ще один постійний представник Радбезу ООН, який Китай, який на це накладе вето. І сама тут ми в той ситуації в Патовій, коли і сама Росія на таку пропозицію накладе вето. Тут просто треба обнулити, як колись Лігу Націй обнулити, сказати, що ООН закрився, і відкрити щось навпаки, от там Лігу Націй знаново відкрити. От, але вже без Росії, і Росію тоді туди довго приймати. А брати туди там, типа, не зашкварених, Північну Корею, наприклад, не брати. І тільки так. І так само зробити з усіми супутніми організаціями. МАГАТЕ, ЮНЕСКО, там іще щось, ще щось. Треба переписувати правила. Раз ці правила вже не працюють, треба приймати другі. Ну що ж, людство іноді переписує правила міжнародні, ну, якщо це не працює, то як? А все воно це не працює. ООН не працює. І чомусь з оцими юридичними, тут же ж раптом всі згадали, що, виявляється, Росія статут ООН не ратифікувала, і вона там зайшла в ООН, вона не, ну, ніхто не голосував за те, щоб вона заходила, вона а-ля правонаступниця СРСР, при ООН немає ніяких правонаступниць, ну, типу, Росію виходить там, скільки вона, 30 років в ООНі сиділа, ну, як би зазря. А викинуть нельзя. Ну, такий, як ну, то... в підприємців є такий прекрасний вираз – реорганізація підприємства. Коли неугодних працівників можна просто звільнити, тому що в нас пройшла реорганізація. Слухайте, пане Вікторе, ще спитаю. А оце, що патріарх Кирил сказав, що буде РПЦ молитися 2 дні за здоров'я Путіна, бо в нього ж ювілей. Коли нам ждать, коли це як вони, 2 дні за здоров'я, а потім може вже й за упокой? Чому 2 дні треба молитися? Верхівка РПЦ показала, я допускаю, що є і в РПЦ батюшки, які ну, там, щирі до Бога, да? Але верхівка РПЦ – це сатанінська організація. І вони молитися можуть тільки своєму башку, тобто, ну, хто там у них там по ієрархії, Вільзевули, Люцифери. От, і вони можуть дійсно молитися за здоров'я Путіна, тому що Путін – це людське уособлення сатани. Останніми були це Гітлер і Сталін. І от відбулася реінкарнація, і тепер це товариш Путін. Більше людиноненависника на цій планеті зараз не існує. От, то вони моляться за свого. Сатаністи моляться сатаніту. Хай Путіну і моляться. Ну от бачимо на екранах. Так хотілося б вже, щоб за упокой, за упокой. Що ж таке за здоров'я? Один день за здоров'я, другий день за упокой. 2 дні за здоров'я, тож треба ж колись вже і за упокой. Ну, а день бавовни. Ну, да, ну добре, день бавовни. Я думаю, що дуже багато щирих і набожних людей мріють, щоб сатана згинув. І тому моляться за те, щоб вони прокинулись одного прекрасного дня, а Путіна вже немає. Росія буде ще прекрасна, але будемо чекати. Пане Вікторе, триває ж ісход росіян із Росії. Нарахували там від 700 тисяч до 1 мільйона. Це ті, хто втекли. Плюс зафіксували рекордну депресивність в перший тиждень чмобілізації. На роботу то вони ходили, ну нічого там не робили, бо ой, боже мой, де там всі сидять в телеграмах, де вручають повістки Москва і Санкт-Петербург. І готові до того, що кожен третій вже готовий переходити на продукт. Готові картки, готові до того, що грошей у них не буде. І нічого не роблять просто. Ну, от сидять такі грусняшки, да. Тяжело, будемо страдати. Якось, ну, є шанси виправити це стадо? Чи будуть страдати так і далі в Березках? Будуть страдати. Справа в тому, що вони частину пасіонарів видавили, лідерів думок видавили або купили. Тобто ти або їдеш, або за нас, там третього не дано. Ну або замовкаєш, як внутрішня еміграція – це третій вибір. Да? От, відповідно, ніхто нічого не каже, і воно виходить, як у їхнього ж Висоцького, настоящих буйних мало, от і нету вожаков. Кількість пасіонарів значно зменшилась, і зменшилась вона ще і тому, що частина із тих же пасіонарів добровольцями, ну перші, які щиро поїхали, ну яких пасіонарність є, а мозгов немає, це ж не одне і те ж, мозги окремо, а якби напор, там бажання змінювати світ є, і таких я називаю
хуже дурака, тільки дурак з ініціативою, да? Оце про пасіонарних дураків. Дар'я Дугіна. От, і їх уже багато немає, 60 тисяч, ну хай там де навіть 10% з них були пасіонарні хлопці, їх уже нема, вони вже десь в мішках вернулися, і вже їхні пасіонарні, ну, постарівші отці вже на білих ладах їздять. От, так що виступів там не буде. Коли буде повний вже піпець, то почнуться стихійні бунти. Але стихійний бунт – це не організований виступ. Це буде щось таке, почнеться з якогось, ну, там, як на броненосці Потьомкін. Десь комусь дадуть в магазині вже м'ясо з черв'яками там, чи ще що. Так вже дали м'ясо з черв'яками. Буде, десь вкрали якомусь... півмільйона наборів форми. Баби, вон, дивіться, в Березках стоять, воду зі шкарпетками перекидають цим своїм свіжеч мобілізованим. Ну, що ще? От, яких вам ще приводів не хватає? Оскільки там 600 тисяч виїхало в Грузію, Казахстан. 600 тисяч. Ну, вони чогось там не протестують, ніяких мітингів немає проти то Путіна, проти Росія. Їм Ксенія Собчак мішає. То їм Ксенія Собчак мішає. Ну чого вони не виходять? Це своєрідне дезертирство. Так само, як в великих містах дезертирують тим, що, ну, просто у мами на квартирі не з'являюся. Але ж вони зараз же ж ходять по військкомати по робочих місцях, там, де фірми всі заставляють. Бюджетникам не скриєшся від мобілізації, якщо ти в бюджеті, або в офіційній якійсь фірмі. Ну, тобто, можна тільки бомжувати, тобто покинуть роботу, звільнитися і бомжувати, десь квартиру зняти. На протилежному боці Москви в 12 мільйонів Москві можна і пропасти, правильно? От, але в провінції ніхто ніде не скриється в райцентрі. І тому знов, як би де не призивали, призвуть більше з провінції, ніж з Москви. Мало того, в Москві ж косили ще в 90-ті роки. І вийшло так, що в 90-ті роки хтось откосив. І немає оцього вуса воїнської учебної спеціальності. І тому виходить, що на тисячу чоловіків, скажімо, в якійсь Сизрані, тисячу чоловіків, там, наприклад, від 20 до 50 років, із тисячі мають 800 воїнську учебну спеціальність, а в Москві із тисячі чоловік мають тільки 200 чоловіків воїнську учебну спеціальність. І виходить, зовсім нерівномірно призивають. Я наскільки чув, от, наприклад, ну, це не чув, це правда, з Москви в першу хвилю мобілізації вони мають призвати 16 тисяч, а з Курської області 3,5. Ну ви ж не розміряєте Курську область і Москва. Це ж, ну, це ж різні речі. І там 16 тисяч, а тут, ну, фактично майже 4. От так. Але тут же ж яка історія почала, ну, може це там тільки зайчатки, так би мовити, зачатки, на Кавказі почали тикати носом, що от подивіться, ну ви точно бачили це звернення якогось там дагестанського старішини, який каже, подивіться на Кардирова, неповнолітніх своїх дітей, Орлов, Львов маленьких відправляє на війну, а син Піскова де, а де зять'я Путіна, а другі діти Пригожина і Патрушева, де вони всі? І починають, ну, якби потрошки-потрошки тикати, це звісно ще не то, щоб вони там прям проти російського ладу виступали, але вони починають ставити цілком логічні питання. І особливо це логічно запитати, коли там синуля Росатома під час мобілізації влаштував собі ай-не-не-не-не вечірку там з падшими жінками і енним кількістю алкоголя. Ну, так і буде. Так, так власне, на Росії так і буде відбуватися. І оце перше... Ну, що генерали своїх синків будуть хіба що тримати при штабах, от, а будуть воювати там прості хлопці після ПТУ із Сизрані. От, і перше, що от, в них неправильно ставлять питання, що ага, вони, у них претензії до москвичей, до начальства, але до начальства рівня мера. І от уособленням оцієї російської думки стала Маргарита Сімонян, яка сказала буквально вчора чи пізавчора, типа, а от хто допустив от такі провали під Харковом там і Херсоном? Ну, це ж хтось не підвіз вовремя патрони, не організував зв'язь. І от треба узнати фамілію, ім'я, отчество от цього неподвезшого. Тобто, хто виноват? Найдіть стрілочників. І от треба русським підказувати, так виноват товариш Путін.
Чого товариш Путін? Тому що... пане Вікторе, ви що? Ну не може бути товариш Путін виноват. Там Соловйов, до речі, теж сьогодні сказав, що ні, ну хтось ж должен бути. Давайте вспомнім товариша Сталіна і будемо шукати врагов народу. Уже... Я, звісно, вважаю, що вони будуть шукати цих стрілочників серед місцевих колаборантів, бо кого не жалко. Ну, але там же Путін сьогодні, вже там пішла така штука, ну Шойгу, Шойгу там провінілся, вже треба шукати, що це Шойгу, ж він не дуже активно підготовився до цієї спецоперації. Ні, я думаю, що вони все спихнуть на колаборантів, чесно, на місцевих. Ну, максимум Линири, Денири. Ну, понятно, що всі Соловйови там і ці, цю тітку якісь, Скабєєва, вони будуть, да, вони будуть шукати. Навіть не в другому ешелоні, ну перший в піраміді Путін, да, там потім є оцей, ну верніше, там перший ешелон там про путінських ближній круг, які через стол хоча б можуть з ним спілкуватися, семиметровий. А є там другий ешелон, третій, будуть десь там шукати. Але ж на те у нас теж має бути своя пропаганда. І вона має бути побудована так, що там, типа, чудаки, у кожного керівника є дві основні, там, ну, якщо цих функцій, там, ну, взагалі-то їх п'ять, але дві, якщо от їх нема, то все, керівник не вдаха. Це стратегічне мислення і це вміння підбирати і розставляти кадри. Стратегічним мисленням Путіна все понятно. От видно, як він мислить стратегічно, так що довів до колапсу майже Росії, один козир залишив у себе, це ядерну зброю, але й другий. Відбирати, розставляти кадри. Тобто кадри всі залежать від тебе. Немає кадрів, яких призначив не ти. Все від тебе, значить ти і виноват. Підвезли не вовремя патрони. Хто? Пупкін. А Пупкін кому підкоряється? Там Мішуткіну. А Мішуткін кому? Путіну. Ну все, все ясно, піраміда. В тоталітарній піраміді винуватий головний автократ. А, так, а вже почалося оце от браження. Там, поки ми маємо тенденції, спостерігаємо, що елітки трошки неспокійні. Там Пригожин почав розказувати, що вище воєнне командування не то діле. Кадиров почав розказувати, що трошки, ну, як би, якісь там проблеми. А, це вони для публіки роблять? Чи це вже ознаки того, вони якісь там на мігах подають нам знаки, що бунт еліт готовиться? Я думаю, що там метання, і кожен вже думає сам по-своєму, нема скоординованої єдиної думки. І в тому числі метання почались у Путіна. І підтвердженням цьому те, що присвоїли Кадирову генерал-полковника. Ви уявляєте, хтось там від лейтенанта, там, по казармам, там, 30 років, там ще, я не знаю, хтось може з Афганської війни, там, молодим лейтенантом, хтось з першої чеченської, там, младший лейтенант, мальчик молодой, служили до генерал-полковника. І тут Кадирову нарізають генерал-полковника. Це для того, Путін дає знак, особливо національним окраїнам, щоб вони були лояльніші до нього. І я думаю, що це свідчення того, що Путін боїться самої більшої зв'язки. Зв'язки генералів ФСБшних з генералами воєнними. Тоді йому хана. От, поки що правлять ФСБшники. Воєнних вони підмяли давно, ну, власне, з приходом Путіна вони їх і підмяли. Генерал Лебідь – це була остання спроба військових десь стати вище за КГБшних. Передостання була, коли скинули Жукова, ну, да, коли спочатку Жуков з Хрущовим Берію відправили в розстрільну кімнату, а потім Жукова теж з'їли. Тобто це була передостання спроба військових, ну, на Совєтському Союзі спочатку захопити владу. Потім генерал Лебідь там щось пробував, але теж десь там його вертольот розбився. ФСБшники контролюють. Але тут може бути спарка, то що, ну, Путін уже ж достав всіх. Путін може і хоче, для Путіна потрібна побєда, а вже багатьом потрібна не побєда, а вижить. А за поразку другий ешелон точно ж може відписатися за перший. Так само, як відписались німецькі генерали. Згадаємо мемуари Гудеріана, Манштейна. На кого вони всі казали, що хто програв війну? Ну, не розумник же ж Манштейн. Гітлер, там Кейтель, ну хто були вище нього? Гітлер, Кейтель, Йодль, все. Так само і Гудеріан. Так само і потім будуть розказувати, що ні, це не я давав списки, не я давав приказ. Вони проти всього міра. Вони зараз готують оцю вже карму, собі готують, що чому ми програли? Тому що ми ж не з лузерами українцями воювали, ми воювали проти всього. Всі НАТО, да, НАТО і НАТО. Ну, тут ви дуже гарно сьогодні згадали оцих от німецьких генералів, і на цьому тижні виплив один винахідник, який, видно, гарно ходив, вчив фізику, але дуже погано вчив історію.
Ну і в найменшій історії, в книжці з історії навіть написано, що Росія і 100 років тому, і 200, і 300, і пів тисячі років займалася завжди одним тим самим. Завойовувала, знищувала, гвалтувала і грабувала. Це я зараз про Ілона Маска. Ну от він не знає, що, чим займався Петро І, Катерина, Ленін, Сталін, а варто було б почитати. Ну і от підручники фізики, видно, він почитав, історію він не читав, і зараз це розказує всім, там, нам треба перемир'я, а давайте проголосуємо так, а голосуємо то. Ну і тут ми провели спеціальне розслідування, залучили нанотехнології, і зрозуміли, що він оце почав ці пропозиції писати в ніч в Твіттері. В ніч в Твіттері ще пише один відомий, чи невідомий політик, ні до президента, ні до прем'єр Росії, Дімка Медведєв. І отож, проаналізувавши ці всі дані, наші аналітики зробили глибинний аналіз, психоаналіз, залучили синхрофазотронну матерію додаткових вимірів і з'ясували, що ж спільного між Ілоном Маском та Дімкою Медведєвим. Давайте подивимося. Гарік Мартіросян спільне між ними, чи що? Бутилка віскі спільна між ними. Я думаю, віскарік, так. Да. Але ну, віскарік – це той, я би не став так опускати віскарік. Там, я би теж. Це класний напій, я сам люблю іноді там півстаканчика пропустити. А Дімон да. Як любить, але жалко, що на Росії думаю, що, кончається. Я думаю, що це якраз підтвердження хрестоматійне того, що не можна бути експертом по всьому. А у нас дуже часто, ну це загальна людська риса. У нас же ж як учить дітей, як лічить людей, знають же ж всі. У нас грає на полі в футбол 11 чоловік, а 7 мільйонів експертів розказують, як куди вони не туди б'ють, як вони там, які вони кривоногі і так далі. Тобто у нас всі експерти. І тому треба дуже часто наступити на горло власні пісні і прийняти рішення для себе, як я прийняв. Я там не експерт в педіатрії і тому довіряю експерту доктору Комаровському. Але не довіряю доктору Комаровському як експерту в політиці. От, я там не експерт абсолютно в футболі, там, в водному полі там і, далі, і так далі, і так далі. У мене є з цього приводу експерти. Я в своїй вузькій там спеціалізації там по політтехнології, там аналізу політики, там бюджетних, міжбюджетних відносин. О, тут ми якби там трошки шарим, і то я не скажу, що я там самий великий спеціаліст. О, в ментальності. Але ж я ж не лізу створювати космічні кораблі. А Маск щось думає, раз він може створювати космічні кораблі, він щось шарить про відносини там про те, чий Крим, господі. Ну, він на Рогозі нам подивився, ви ж вспомните цього видатного російського космодослідника всього на світі. Може він рішив трошки, заскучав за Рогозіним і вирішив сам трошки стати Рогозіним. Оце може їх і об'єднувати, то що Діма Медведєв, він, чим більше він стаканчиком віскаря пропускає, тим більше він експерт по всьому. Це правда. Особливо по стаканчикам. Пане Вікторе, дякуємо вам дуже за цю розмову. Віктор Бобренко, експерт Геобюро аналізу політики. Вітаємо вас з прийдешнім завтрашнім святом. Завтра Всесвітній день бавовни. На повному серйозі. Свято визнане ООН. Можете, хто не вірить, йдіть погугліть. Це прямо завтра таке свято. Ми готуємося його відзначати. Думаємо, що Сили оборони України нам в цьому допоможуть. Дякуємо дуже. Дякуємо, пане Вікторе.